Призові місця між собою розділили 14 студентів. Найкращі результати показала студентка Харківського авіаційного інституту Аделіна Сірова. Посіла перше місце. Фінанси вивчає 4 роки. Я извлекла з цієї олімпіади опит, навики, уміння. Вот, узнала много большего, познакомилась с ребятами. Мне очень город понравился, и люди здесь хорошие тоже. Діана Нурієва з Дніпра. Вона посіла друге місце. Представляє Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. Вивчає дисципліну також четвертий рік. Порівнює її з творчістю. Мені було дуже приємно приймати в ньому участь, тому що це не просто якесь рядове повсякденне завдання, яке потрібно вирішити. Це було свого роду творче змагання між найкращими студентами-фінансистами з усієї країни. За титул кращого фінансиста серед студентів боролися представники 43 вищих навчальних закладів України. Саме такий формат, на думку організаторів, робить Олімпіаду важливою. В нашій області це вже другий рік підряд. До цього ні одного разу не було Олімпіади по фінансам. И подчеркну, что приехали в нашу область только самые лучшие. В этом году еще более проявилась активность, и хочу пожелать всем участникам, чтобы эти результаты пригодились вам в будущем. Это очень серьезный импульс для наших преподавателей, для наших студентов, которые посмотрели на эту Олимпиаду, посмотрели на лучших студентов Украины, и, конечно, они тянутся за ними. Они понимают, что их специальность востребована, что она интересна. Окрім грамот, студенти отримали подарунки від партнера Олимпиады. Ним стала Соборна у місті Дніпрі Рада. Соборний район, как весь студенческий, всегда поддерживали, поддерживаем талантливую молодежь во всех направлениях, подготовил правильные, умные подарки, назовем их так. Вот, ну, надеемся, что в следующем году соберем больше первых мест. Наступну Олімпіаду з фінансів, яка відбудеться у 2019 році, також прийматиме Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Аліна Алєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.